Вітаю! Мене звати Сергій Зайцев. Я директор комунального закладу «Інклюзивно-ресурсний центр» Полтавської міської ради. Радо запрошую вас на авторський курс «Інклюзивна освіта. Коротко про найважливіше». Як організовувати освітній процес та супровід дітей з особливими освітніми потребами? Які сучасні інноваційні технології варто використати під час інклюзивного навчання? Як створювати сприятливі умови для взаємодії дітей з особливими освітніми потребами з усіма учасниками освітнього процесу? Як адаптувати та модифікувати освітнє середовище та навчальні програми в закладі освіти? Як самостійно планувати, організовувати, контролювати та оцінювати власну професійну діяльність у сфері інклюзивної освіти? У курсі ви дізнаєтеся відповіді на ці та багато інших запитань, які виникають при роботі з дітьми з особливими освітніми потребами. Отже, приходьте на урок. Буде корисно та цікаво.